Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині загострюється ситуація з захворюваністю на ковід. Серед пацієнтів чимало людей віком 60+. Оперний відклав відкриття 47-го театрального сезону. У кількох працівників закладу лабораторно підтвердили коронавірус. Зимовий сад з екзотичними рослинами, сольова кімната і живий куточок. Своє 4-річчя відсвяткував перший в Україні дитячий садок, який побудували з нуля коштом об'єднаної громади. Осінній місяць із присмаком літа. Вересень ще потішить дніпрян літнім сонечком та теплом. Про це та інше більш детально. Кабмін затвердив проєкт Держбюджету 2021. Уряд вчасно вніс його на розгляд Верховної Ради України. Посадовці мали зробити це до 15 вересня, повідомили у прес-службі відомства. Показники основного кошторису країни Мінфін не оприлюднює, але називає його пріоритети. Серед них – підвищення мінімальної зарплати, доступна медицина, протидія COVID-19, допомога пенсіонерам 75+, зміцнення обороноздатності держави, велике будівництво, підтримка спорту, масштабна цифровізація економіки і заможні регіони. У Кабміні розраховують після 7,5% дефіциту держбюджету в поточному році, в наступному він складе 6%, а ще за 2 роки знизиться до 3%. А тепер до коронавірусної тематики. Відсьогодні в Україні запрацювали нові зони карантину. В кожній діють різні обмеження. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зокрема, на сьогодні 19 регіонів і місто Київ не відповідають показникам для послаблення карантину. За підсумками засідання, Київ перейшов із жовтої зони до помаранчевої. Дніпропетровщина поки що залишається у зеленому сегменті. Наш регіон поки тримається в зеленій зоні, але ситуація може змінитися будь-якого дня. Бо ситуація з захворюваністю на COVID-19 в Дніпропетровській області загострюється, говорять в обласній лікарні Мечникова. Для коронавірусних хворих у медзакладі 190 ліжок. Зайняті на сьогодні 42. 7 пацієнтів в реанімації. Крім того, щодня збільшується кількість людей, які поступають в лікарню з тяжкими пневмоніями. Багато недужих віком 60+. Ми загружені повністю. Більше 1000 аналізів ми провели за вихідні дні. К сожалению, 87 позитивних. И сегодня количество больных растет. 42 человека находятся на больничных койках. 2 человека крайне в тяжелом состоянии. Они на аппаратах. Им проводится гемодиафильтрация, проводятся диализы. Тяжелейшие больные, оба возрастные. И по-настоящему идет борьба за их жизнь. Новый театральный сезон на паузе. Відкриття 47-го сезону в Дніпропетровському академічному театрі опери та балету перенесли на місяць. Все через COVID-19. В 3 працівників культурної установи лабораторно підтвердили коронавірусну інфекцію. Про нові дати вистав глядачам повідомлять пізніше, кажуть в театрі. Було прийнято рішення скасувати участь артистів театру у святкових заходах до Дня міста та перенести відкриття 47-го театрального сезону та вистав вересня на жовтий. Театр знаходиться на карантині, також усі працівники театру знаходяться на самоізоляції. Зимовий сад з екзотичними рослинами, ігрова та сольова кімнати, комп'ютерний клас і живий куточок. Своє 4-річчя відсвяткував сьогодні перший в Україні дитячий садок, зведений з нуля коштом об'єднаної громади. Без копійки державних коштів. Подарунком до дня народження дошкільної установи стали власна метеостанція та вулична бібліотека. Дитячому садочку «Дивосвіт» виповнилося 4 роки. Заклад звели коштом Слобожанської ОТГ без копійки державних грошей. За роки незалежності такий проєкт в Україні реалізували вперше. Дитсадок побудували за 2 роки. В ньому була велика потреба, кажуть у громаді.
На той момент групи в усіх дитсадках були заповнені по самі вінця. В садиках інших була комплектація дітей по 35-38 чоловік. Коли відкрили Дивосвіт, у нас в групу зараз ходить 26 чоловік. У дитсадку безліч цікавинок. Малеча гуляє в зимовому саді з екзотичними рослинами, зміцнює здоров'я в сольовій кімнаті, опановує комп'ютерну грамоту. Також дошкільна установа має власний город та навіть живий куточок. Ще однією родзинкою стала власна метеостанція. Це подарунок від громади до 4-го дня народження дитячого садка. Добрий день, відвідувачі метеостанції. Наступний об'єкт – повітряний рукав. Він називається Чаклун. Полінка разом з іншими вихованцями Дивосвіту провела для гостей свята презентацію метеостанції. Тут є метеобудка для спостережень, флюгер, сонячний годинник, компас та вимірювач опадів. Кожного року у нас випускається більше 100 вихованців. І йде зміна поколінь. І з кожне покоління буде вчитися поводити себе в природі, вчитися працювати з приладами, вчитися досліджувати, вчитися відповідально ставитися до природи. І це, я вважаю, що коли просто з дітьми проводиш бесіду про любов до природи, це одне. А коли діти вже виконують практичні дії, це зовсім інше. Окрім метеостанції, у садочку з'явилася вулична бібліотека. Вихователі кажуть, прагнуть прищепити дітям любов до читання. Зараз, на жаль, діти сидять в гаджетах, тому ми хочемо повернути добру традицію любов до книжки. Наразі у дитсадочку 12 груп, дві з яких для дітей з особливими потребами. Всього у закладі зараз 300 вихованців. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Соціально-профілактична робота, допомога сім'ям з непростими життєвими обставинами, робота з дітьми-сиротами. Цей спектр послуг доступний в Центрі соціальних служб для сімей, дітей та молоді Кам'янського. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. Центр соціальних служб працює в Кам'янському понад 20 років. За цей час отримали потрібну допомогу чи консультацію тисячі людей. У спектрі послуг – психологічна, юридична, медична, гуманітарна та адаптивна підтримка. Кам'янський міський центр здійснює супроводження прийомних сімей ДБСТ. Крім того, що ми надаємо соціальні послуги сім'ям, які опинили в складних життєвих обставинах. Ну і головне наше завдання – це щоб сім'я мала виховувати правильно дітей, щоб діти не виходили з сімей. На сьогодні це дуже гостре питання. Пані Оксана – одна з підопічних центру. 2 роки тому жінка переїхала до Кам'янського із Запоріжжя. Житла не було, тому змушена була притулитися в підвалі. За рекомендацією друзів звернулася до центру соцдопомоги. Жінці дали кімнату в одному з гуртожитків міста. Тепер вона тут мешкає з дитиною. Знайшла роботу та налагодила своє життя. Обратилась я в центр молодежі. Из-за того, что у меня не было и приписки, и жилья не было. И мне помогли. Помогали и с продуктами, талоны давали, и с вещами тоже отправляли. Далі, хто займається цим. На етапі пошуку житла наша праця з цією родиною не завершилася. Ми працюємо з нею досі. Кожен тиждень, майже кожен день ми з нею спілкуємося, з цією родиною. По різним питанням. Щоденна взаємодія з сім'ями, які опинилися у складних життєвих обставинах, розвиток сімейних форм виховання та різноманітних послуг – такі напрямки роботи центру. Підкреслюють, з кожним роком роботи не меншає. Робота ведеться чітко, планомірно. Навіть незважаючи на те, що були карантини, в цьому році ми понад 600 сімей відвідали за місцем проживання. На сьогоднішній день 80 сімей знаходяться під соціальним супроводом центру. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». 170 порушень правил торгівлі алкогольними та тютюновими виробами виявили протягом року представники муніципальної варти спільно з патрульними. Загалом вилучили більше ніж 2200 літрів пива, більш ніж 1600 літрів міцних алкогольних напоїв, 90 літрів вина та майже 200 пачок цигарок. Кажуть, загалом у місті цілодобово працюють 6 автопатрулів муніципальної варти та стільки ж піших. Вони стежать, аби на муніципальне майно не зазіхали вандали. Спостерігають і за порядком на вулицях. В екстрених ситуаціях викликають підрозділи поліції. Уже, по-моєму, півтора року
действует в городе. Камеры работают практически на всех стратегических точках. Эти камеры выведены на общий центр, в котором присутствует сотрудник муниципальной варты. Это все наблюдается в онлайн-режиме, и в случае возникновения какой-то конфликтной ситуации или актов вандализма, так можно назвать, то сразу мы реагируем. Після смак свята. Хоча День міста вже відгримів, та приємні миттєвості залишилися в пам'яті. День міста у Дніпрі на оновленій площі Шевченка виступали всесвітньо відомі музиканти. На одній сцені із солістами театрів Тель-Авіва, Стокгольма, Амстердама виконували твори вітчизняні артисти. Музичні композиції у виконанні духового та симфонічного оркестрів, солістів європейських опер. Долучилися до прекрасного і журналісти відкритого. Ще однією святковою локацією День міста стала площа Шевченка. Просто неба там лунали світові класичні хіти. Диригент і народний артист України Дмитро Логвін каже, готувалися до виступу кілька місяців. Зазначає, музична програма європейська. Ми почали готувати програму, ми обговорювали, какие взять произведения. Нам повезло, что выдающиеся солисты украинские, которые работают во всех оперных и театрах и симфонических оркестрах Европы сегодня, их очень трудно собрать даже по одному. Но именно из-за коронавируса граница закрыта, они все были в Киеве, и они с удовольствием приняли наше приглашение. Поэтому концерт состоялся. На одній сцені з солістами театрів Тель-Авіва, Стокгольма, Амстердама і артисти вітчизняні. Музичні твори лунали у виконанні Міжнародного симфонічного оркестру «Фестиваль», Духовного оркестру Дніпропетровської академії музики імені Грінки та вокального джаз-гурту зі столиці «Мен Саунд». Глядацька зала переповнена. Перед сценою організатори поставили сотні стільців для бажаючих долучитися до прекрасного. А для безпеки на вході проводили всім температурний скринінг. Локація дуже приємна, дуже гарна атмосфера. Бачите, скільки людей зібрало, що в сьогоднішній час приємна несподіванка. І це тішить, знаєте, перед такою публікою гарною. Почуваєш себе як в Європі. От, і також тішить мене, що наші українці ходять на класичну музику, ходять на такі концерти. У програмі лунали твори з найвідоміших скрипкових концертів. Вшанували і пам'ять видатного українського композитора Мирослава Скорика. Для глядачів музиканти виконали його улюблену мелодію. Зачаровані погляди та бурхливі овації. Так глядачі зустрічали зірок світового масштабу. Сьогоднішня програма дуже понравилась. Я вважаю, це знакове событие в житті кожного з нас, в житті всього міста. Такі мероприятия дають можливість людей оцінити вічне, приблизитися к нему. Вони создають позитив, радість і вселяють надежду в будущее. Організація, місце для концерту отлично вибрано. І такої сцени я ніколи взагалі не бачив на відкритому. Ну, у нас, в всякому випадку, точно. Більше всього мені подобалося, наверное, номера з скрипачами-солістами. У мене діти займаються музикою, тому мені це найбільш близько. Мелодія Скорика була дуже душевною. Класична музика, наживо і просто небо лилася на площі Шевченка 1,5 години. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро Light Flowers. Саме так назвали найбільшу в Європі світлову інсталяцію, відкриту на День міста у Дніпрі. 120-метрова в минулому промислова труба перетворилась на світловий арт-об'єкт та отримала друге життя. Незвичайне шоу бачила й знімальна група «Відкритого». Я устал, ты чуешь, я знаю, что на мне, а ты говоришь секс, я устал, ты чуешь.
Кульмінацією святкових заходів до Дня міста стали виступ відомого українського гурту «Огонь» та масштабна світло-лазерна арт-інсталяція «Дніпро Light Flowers». Стрижень арт-об'єкта – недіюча заводська труба за вишки 120 метрів в промисловій зоні на лівому березі Дніпра. На ній встановили майже 700 джерел світла та найсильніший в Україні лазер. Він і малював в нічному небі. Разом з ліхтариками, що змінювали колір, створюючи цільну картину. Раніше із цієї труби в Дніпрі, як індустріальному місці, йшов дим, то зараз із цієї труби буде розповсюджуватися світло. Тобто це екологічно, це означає такий постіндустріальний перехід нашого міста в наступну епоху, в майбутнє. Унікальне світло-лазерне шоу на день народження міста тривало лише 15 хвилин, але містяни та гості Дніпра зможуть побачити його ще не один раз. Арт-інсталяція працюватиме щодня ввечері, каже її автор. Найкраще за шоу спостерігати з фестивального причалу та оглядового майданчика парку Шевченка. До речі, наступного року перетворення чекають ще 13 непрацюючих заводських труб. Всі разом вони стануть цільним арт-об'єктом. Що це іменно зробити її відомою на весь світ, щоб з Дніпром з'явилася нова асоціація, така от, що це город технологій, що тут є унікальні штуки, і це буде найбільша в Європі цільна працююча світова інсталяція 7 кілометрів між крайніми трубами. Завершився святковий вечір до дня народження міста масштабним світловим та піротехнічним шоу на баржах посеред Дніпра. Містяни були в захваті від побаченого і не стримували емоцій. Народ в впечатлении просто обалденное. Все довольны, все счастливы. Устроил просто организационные вопросы просто вот такие вот. Так що, ребята, все клас. Город наш росте і процвітає. Город делается, і все у нас огонь. Вообще супер. Вообще сама задумка того, що именно з баржи, то, що це сделали фейерверк, очень яркий, динамічний, чем-то даже похоже було, як празднують Новий год в Дубаї на Бурдж-Халіфі. Очень круто було на этом лазерном шоу. Мені очень понравилось. Моей сестре тоже очень понравилось, и мы хотим, чтобы это продолжалось вечность. Фаер-шоу отличное. Салюты вообще отличные. Огонь. Олександра Філь, Василь Самовар, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». За тиждень у Дніпрі пройде турнір з міні-футболу серед студентів, які мешкають у гуртожитках місцевих вишів. Реєстрація команд триватиме до 18 вересня. Детальну інформацію та гугл-форму учасника можна знайти на сторінках міського управління молоді і позашкільної освіти у соціальних мережах або в гуртожитках. Організатори кажуть, на відміну від минулорічного турніру, коли грошову винагороду отримали лише переможці, цьогоріч приготували подарунки для всіх. А трійка лідерів одержить спортивне спорядження для облаштування гуртожитків. Проходить цей турнір вже другий раз. Наголошую на тому, що команди збираються з представників студентів закладів вищої освіти, які проживають у гуртожитку. Але виходячи з, там, скажімо, результатів минулого року, ми допускаємо двох легіонерів, які можуть не жити у гуртожитку, але навчаються у цьому закладі вищої освіти. Осінній місяць із присмаком літа. Вересень продовжує тішити дніпрян ще літнім сонечком та теплом. Однак така погода протримається до 17 вересня. 18 числа синоптики прогнозують денні опади та зниження температури до 4-9 градусів вночі, вдень до 15-20 градусів тепла. Проте любителям тепла не слід засмучуватися, кажуть провісники погоди. Це короткочасні зміни. Шматочок літа можна ще буде схопити за хвіст ще наступного тижня. Стовпчик термометра знову порадує теплом. 6-11 градусів тепла вночі та до 25 градусів вдень. Метеорологічне літо не закінчилось, тобто середньодобова температура через плюс 15 градусів бік зниження стійко не перейшла. Зазвичай це відбувається 20-24 вересня. Я думаю, що в цьому році ці сроки будуть або близькі до середньоволодрічних, або дещо затримуються, дещо пізніше. Ну, принаймні, майже весь вересень – це ще літній місяць.
Бажаю вам гарного настрою та більше позитивних новин. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і на все добре!